Доброго вечора. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. На жесту мову перекладає Оксана Фіновська. Далі коротко про головні події цього дня. Продовольчий ринок у Хмельницькому віднині працює у послабленому карантинному режимі. Які нові вимоги запровадили від сьогодні? Температурний скринінг та дезінфектори на вході. На Хмельниччині відновили роботу басейни. У Кам'янці-Подільському поступово відновлюється туристична галузь. Що нового запропонують туристам цього сезону? Продовольчий ринок у Хмельницькому віднині працює у послабленому карантинному режимі, який запровадив уряд України та головний санітарний лікар. Про це Суспільному розповіла директорка центрального продуктового ринку Наталія Ямборко. Що це за вимоги, як реагують на них люди та чи дотримуються тих норм, що залишилися, дізнавалась знімальна група Суспільного. Подробиці далі. Потрапити на продовольчий ринок у центрі міста від сьогодні можна за новими санітарними правилами, пояснює Василь, який працює охоронцем на ринку. Додає, обов'язковою умовою залишається наявність масків у всіх, хто заходить на закупи, та дезінфектори для рук при вході на ринок. Зранку отримав інформацію, що ці апарати вимірюють температуру, відміняють. Наскільки, ніхто не знає. Там трошки робота полегшилася? Ну, трошки легше. Є різні люди. Хто слухається, хто не слухається, хто в масці, хто без маски. Наша робота – предупредити, щоб одягали маски. Валентина проживає в селі Лісовій Гринівці. Жінка зазвичай купує собі необхідні продукти на тиждень, тому й відвідує ринок раз, зрідка двічі на 7-10 днів. Каже, чекала відкриття ринку. Сьогодні здивована, що покупцям не вимірюють температуру тіла. Це вже щастя, це вже побєда, розумієте? Вручила пенсію на ринок і затоварююся. А коли ринок не працював? Це було тяжко, це було дуже тяжко. Повірте, що це було дуже, особливо для старих людей, це було дуже важко, дуже. Продавчиня Галина розповідає, останнім часом побільшало покупців, адже запустили приміське сполучення. Приїздять люди з сіл та районів. Про послаблення санітарних вимог на продовольчому ринку продавчиня знає. Дотримуємося все одно дистанції, і в рукавичках, і в масках. Треба дотримуватись. Хочемо, щоб було вже послаблення, бо ми вже всі люди пристали вже. То хочемо, щоб було все добре, щоб здорові були. Директорка центрального продуктового ринку Наталія Ямборко каже, у роботі дотримуються постанови МОЗ України номер 34 від 6 червня 2020 року, згідно якої, окрім відміни термоскринінгу для покупців, відмінили захисні екрани та дистанцію між продавцями у 3 метри. Залишилося наступне. І покупці, і продавці в масочках обов'язково. Дезінфекція поверхонь кожних 3 години, контактних поверхонь кожних 3 години відбувається. У нас кругом на видних місцях, на входах, в павільйони, на входах на ринки розміщена інформація, як правильно себе поводити, щоб вберегтися від захворювання. У нас транслюється оголошення через кожних 15 хвилин з метою запобігання хвороби. Помити та обробити антисептиком руки можна в туалетах ринку безкоштовно, пояснює Наталя Ямборко. Додає, дотримання санітарних вимог контролюють. Наш колектив контролерів та адміністраторів спільно з лікарями Держпродспоживслужби, які працюють на території ринку, постійно проводять роз'яснювальну роботу, навіть під підпис, щоб люди розуміли, як працювати і як обслуговувати людей в період карантину. За порушення протиепідемічного режиму передбачений штраф, каже начальник управління Держнагляду за дотриманням санітарного законодавства Держпродспоживслужби Ігор Баланюк. За порушення протиепідемічного режиму на будь-якому об'єкті відповідальність та сама абсолютно. Це виписано зміни до адміністративного кодексу, встановлено відповідальність і штраф за порушення протиепідемічного. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Відзавтра дозволено відвідувати кафе та ресторани Хмельниччини у приміщенні закладу. Про це сьогодні на брифінгу сказав перший заступник голови Хмельницької обласної державної адміністрації Роман Примуш. За його словами, за рішенням обласної комісії ТЕБ ІНС на Хмельниччині дозволили послабити карантинні обмеження, крім міст Кам'янець-Подільський та Старокостянтинів. Дозволено роботу міжобласного транспортного сполучення, було дозволено роботу також закладів культури, тобто з вимогами, встановленими головним санітарним лікарем,
Окрім того, також були у нас дозволені пересування осіб віком від 60 років, тобто всі ці обмеження поки що по перебуванню осіб на самоізоляції, вони зняті. Також дозволено роботу закладів харчування, тобто відвідування закладів харчування безпосередньо в самому закладі. Роман Примуш додає, продовжують діяти обмеження роботи дитячих закладів оздоровлення. На наступному засіданні комісії ТЕБ ІНС, яке відбудеться 11 червня, вирішуватимуть, чи відновити роботу таборів та дитячих санаторіїв. На Хмельниччині станом на 18.30 від COVID-19 вилікувалося ще 13 осіб. Це останні офіційні дані про рівень захворюваності на цю годину. Про це Суспільному розповіла директорка Департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова із посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. За її словами, в області офіційно зареєстровано 519 лабораторно підтверджених випадків на COVID-19. З них 344 особи одужало, 14 летальних випадків. Нагадаємо, вчора станом на цю годину на Хмельниччині було лабораторно підтверджено 518 випадків COVID-19. Температурний скринінг та дезінфектори при вході. На Хмельниччині відновили роботу басейни. Таке рішення ухвалили на засіданні комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Хмельницької облдержадміністрації. Про це Суспільному розповіла директорка департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова. Як басейни відновили свою роботу та як намагаються дотримуватися санітарних вимог під час карантину, бачила наша знімальна група. Відвідувачка басейну Лариса Ліскова з нетерпінням очікувала на відкриття басейну. То слово, як таки почула, що вже відкривається, в понеділок вже зранку дзвонила, питала, як, що, коли можна. Олена Харківська теж полюбляє займатися плаванням. Каже, почала відвідувати басейн з серпня минулого року. Здесь чистенько. Тут чистенько, дуже хороший робочий персонал, все чудово. Взагалі, по життю я займаюся спортом і під час карантину я бігала на стадіоні. За словами завідуючого басейном спортивно-культурного центру Плоскирів Олега Юрчака, працівники та відвідувачів дотримуються санітарних вимог відвідування басейну. Працівники, звичайно, вони зустрічають людей на рецепції в масках, так само, як і гардеробник. Тренери вже зустрічають на басейні, вони ходять без маск. Коли приходять відвідувачі, ми проводимо температуру, виміряємо температуру і після кожного там відвідування теж протираємо рецепцію і гардероб. Олег Юрчак додає, кількість відвідувачів басейну під час адаптивного карантину змінилася. У нас було в місяць близько 300 відвідувань, а зараз дуже мала кількість, так як в зв'язку з цим карантином. По 8 людей – це невелика кількість. Проводиться в нас попередній запис на певні години. 8 чоловік – це максимальна кількість, яку ми можемо прийняти, по 2 людини на доріжку. Після кожного відвідування наших відвідувачів проходить 45 хвилин для того, щоб провести обробку роздягалень і душових кабін. Олег Юрчак каже, наразі діють лише індивідуальні заняття з плавання. Групові заняття ми зараз не проводимо, приймаємо дітей в супроводі дорослих віком від 12 років. Там при пред'явленні свідоцтва про народження і обов'язково медичні довідки. Це маленький басейн. У ньому займаються діти віком від 3 місяців до 5 років. Наразі він не працює, адже групові заняття тут ще не відновили. Інструкторка з плавання Юлія Єребачок розповідає, під час карантину тримає зв'язок зі своїми підопічними. На жаль, під час карантину займатися в басейні з малючками ми не можемо, але ми стараємось підтримувати зв'язок у різних соціальних мережах. Якщо у батьків є якісь запитання, чи вони хочуть отримати консультацію, тобто без питань вони до мене телефонують, я з ними спілкуюся. Дівчина додає. При послабленні карантину я зараз виконую роль інструктора-рятувальника, тому що відвідувачі все одно є і потрібно надавати допомогу, якщо в цьому є потреба. Валерія Ковальчук, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Перший ярмарок тварин від часу запровадження карантинних обмежень відбувся у Хмельницькому. Відновили ринок після пом'якшення карантинних вимог у мікрорайоні Лезневе на Вінницькому шосе. Про це Суспільному розповів його організатор Микола Кравчук. За його словами, через карантин, аби не наражати нікого на небезпеку, на торги запросили в основному місцевих подільських продавців. Додає, зазвичай запрошують на ярмарок продавців із сусідніх областей. Аби увійти на територію, потрібно мати захисну маску.
маску і продезінфікувати руки. Для цього на вході є спеціальний засіб. Подробиці далі. Микола і Галина Гондарчуки розповідають, мають власне господарство. Приїхали сьогодні на ярмарок, аби придбати кролів та подивитися корм. Вартість породистих кролів на ярмарку складає до 1200 гривень за одного. Тут дуже нам сподобалися кролики. Якісна і порода хороша. Я думаю, що ми в нього візьмемо як мінімум самчика і самочку. Це строкачі. От, хороша порода, м'ясна. Ну, і шкірка досить таки цікава. Кролі, кури, качки, голуби, гуси. На Хмельницькому ярмарку вибір свійських тварин різноманітний, розповідає продавець Артур Нікітін. Говорить, люди в основному на ринок приїздять, аби придбати тварину одразу. Просто подивитись на живність приходить мало. Після карантину це перший базар. Чекали людей більше побачити. Прийшли не надто багато людей, але хто хотів купити, той прийшов. Я от сьогодні вже продав 5 кролів. Чекаємо клієнтів. Алла Істоміна приїхала на ринок із Меджибожа. Жінка розповідає, там має власне господарство, займається крильництвом і постійно відвідує цей ярмарок. Вперше за карантин відбувся ринок, базар відкрився. Я приїхала здати кролячі шкіри, подивитися, хто тут що з чим приїхав, побачити своїх старих знайомих, поспілкуватися, подивитися, в якому стані тваринки. Загодівельник з Тернополя Андрій Горбатюк каже, у них в місті подібний ринок відновив роботу раніше, ніж Хмельницький. Вже 2 тижні вже як є, а у вас тільки перший раз. Я сподіваюся, що на слідуючий місяць буде більше. Організатор торгів Микола Кравчук говорить, сьогодні дуже мало з'їхалось продавців, переважно усі з Хмельниччини. Тут по машинах приблизно 50, 60, 70 автомобілів, такий от, як обично було до карантину. А сьогодні? По-моєму, 35 автомобілів. Всі люди в основному з нашої області, тому що крім карантин, всі хмельничани. Мали приїхати з Вінниці, хотіли. Сказали, ні, в нас карантин, до нас сьогодні тільки приїжджають місцеві всі. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. У Кам'янці-Подільському поступово відновлюється туристична галузь, яка через карантинні обмеження не функціонувала з березня. Наразі з послабленням карантину починають надходити запити на екскурсійний супровід, каже голова правління Ліги екскурсоводів Кам'янця-Подільського Регіна Мержієвська. Що нового запропонує туристам цього сезону, дізнавалась Леся Боровець. Регіна Мержієвська 17 років працює у туризмі. Каже, цьогоріч важко через вимушений простій. Наразі є заявки на проведення екскурсій від бажаючих з Києва, Львова та Одеси. Якщо ви приїдете в Кам'янець-Подільський, це відкритий підручник історії України. Наші народи – це те, що нас єднає. Напевно, Кам'янець тільки розуміє, що тільки в єднанні, в дружбі, в спілкуванні ми можемо підняти не тільки туризм, але й вивести наше місто на інший рівень. Ми готові їх приймати, ми готові дати найякісніший продукт. Ми в Україні займаємо 3-е місце по кількості історичних пам'яток. Це саме місто, а Поділля, Буковина і Тернопільщина. Це той регіон, який варто дивитись. Жінка додає, існує певна проблема – це залізничне сполучення з іншими містами України. Не вдається Кам'янцю-Подільському з'єднати зі сходом і заходом України. Якщо ще автотранспортом ми можемо приймати групи, то залізничного сполучення немає. Якщо врахувати, що міста туристичні – це Львів, Київ, Одеса, то Кам'янець також міг би стати мекою туризму в Україні, але, на жаль, до нас немає чим доїхати, про що шкодує Запоріжжя, Дніпро і Харків, міста-мільйонники, які мають забажання приїхати і побачити ті красоти, які навколо нас. До прийому туристів у місті Надсмотрищем підготували нові екскурсії. За словами голови правління Ліги екскурсоводів Кам'янця-Подільського Регіни Мержієвської, оновлюється туристична база, є мережа готелів і приватних садиб, готових приймати туристів тощо. Ми пропонуємо квест-екскурсії, ми пропонуємо екскурсії в середньовічному
в такому наряді, щоб люди відчули саму атмосферу міста. Ми пропонуємо екскурсії для дорослих з дегустацією вин. Наше Поділля по виногради по якості не гірше кримських. В нас розвинуте і сироваріння. Ми можемо запропонувати і проживання в сільській місцевості з сплавами на байдарках. Ми можемо запропонувати стежки з динозаврами, сілорійський період для дітей. Марія Мельчук – викладачка міської дитячої школи мистецтв. Каже, через карантин місто втрачає багато туристів. А значить, втрачає коштів. А так як я на міському бюджеті, то туризм взагалі-то для нас це дуже важливо. У нас тут 7 культур, 7 національностей об'єднаних в Кам'янці-Подільському. І в нас є фестиваль «7 скарбів». Працівник міського будинку культури Ростислав додає, місто має що показати туристам. В Кам'янці проводиться більше як півсотні фестивалів на рік. Чекаємо на завершення карантину і, звісно, чекаємо туристів, адже є що показати. Цьогоріч через відсутність туристів бюджет міста втрачає надходження від туристичної галузі, каже заступник Кам'янець-Подільського міського голови Вадим Савчук. В середньому десь замок сьогодні відвідує близько там протягом дня близько 30-40 осіб. Вихідні чуть більше, і це дозволяє, ну, зазвичай це тисячі людей. В цей період приблизно в Кам'янці-Подільському близько мінус 30 мільйонів гривень не до надходження в бюджет. Сьогодні Кам'янець-Подільський в великій частині потерпає від того, що і туристичний напрямок повністю зупинений. Голова правління Ліги екскурсоводів Кам'янця-Подільського Регіна Мержиєвська пояснює, у 2019 році Кам'янець-Подільський прийняв 230 тисяч туристів, з яких 10 тисяч – іноземці. Леся Боровець, Іван Мовчан, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Це остання інформація цього випуску. Більше дивіться о 20:30, а також на нашому офіційному сайті та сторінці у Facebook. Побачимось!